Макош. Пізнаєте, ми змінили логотип і колір. У логотипі Макош поєднано традиції, знак засіяного поля, та технології, удосконалений підхід до живлення рослин. Основний колір бренду – помаранчевий, впевнений та сучасний, що відповідає настрою справжнього прихильника своєї справи, нашого аграрія та самої команди Макош. Настав час змін, тому тепер компанія Макош ще яскравіша, виразніша та ближче. За 9 років ми значно виросли у всіх сенсах. Окрім професійного росту, збільшився колектив та об'єми продажів. Наш комерційний відділ збільшився з 16 до 67 чоловік. З'явилися відділ маркетингу, продажів та аудит ґрунту. Об'єм продажів за 2021 рік склав 130 тисяч тонн, а це вагома цифра. Минулого року компанія Макош увійшла до топ-5 імпортерів та дистриб'юторів мінеральних добрив в Україні. Та впевнено рухаємося до трійки лідерів. Команда, професіоналізм та розвиток – це три кити, які рухають нашу компанію вперед. В основі спільного успіху – талановиті колеги, ефективна робота і продукти найвищої якості. Ми постачаємо лише ту продукцію, якою ми пишаємо. А ще постійно вдосконалюємося, адже бути найкращими – це велика відповідальність. Якість – це один із основних принципів, на яких стоїть наша компанія. Тому що ми постачаємо тільки ту продукцію, якою пишаємося. Саме тому ми розпочинали свій шлях з трьох позицій добрих, у яких були впевнені. Втім, завдяки розвитку і плідним пошукам, в нашому асортименті тепер 48 позицій високоефективних добрив. Це посприяло тому, що у нас з'явилися менеджери складів, а це додаткові робочі місця та можливо швидко та якісно допомогти кожному клієнту. Ми ефективно та якісно комунікуємо з бухгалтерами наших клієнтів. Оперативно реєструємо податкові накладні, миттєво надсилаємо електронні пакети документів щодо реалізації товару покупців. Ми завжди налаштовані на якісну та плідну співпрацю. У 2020 році з'явилася послуга «Аудит ґрунту». Її не було раніше. Вирішили створити для наших партнерів, щоб вони могли ефективніше використати свої кошти та примножити врожай. Взагалі, аудит ґрунту він потрібен для того, щоб перевірити стан землі, на якій ви працюєте. І на основі отриманих результатів підібрати те необхідне для культур, що дасть гарний врожай. Насправді це знання економить гроші та час. А цьогоріч вже до звичної нам всім послуги аналіз ґрунту ми додали ще таку послугу, як вимір твердості ґрунту. Компанія Макош зробила величезний крок у напрямку зовнішньоекономічної діяльності. Нашим першим постачальником добрив став польський завод «Лювена». Крок за кроком з'являлись нові контракти з такими виробниками, як «Фосфан», «Група Азоти», «Анвіл», «Хайфа», «ЛВ Агро», «Вандер». Нині ми працюємо з понад десятком постійних заводів-постачальників, які є світовими лідерами у виробництві добрив. Та дало нам змогу зважено та раціонально розширити товарний асортимент і пропонувати нашим клієнтам всі види добрив, повністю забезпечуючи їх потреби та інвестуючи у майбутні врожаї України. Технічна та інформаційна безпека є невід'ємним елементом роботи компанії. Щодня ми працюємо над покращенням програм та сервісів для роботи та комунікації між складами та головним офісом. Вже реалізовано програмне забезпечення для обслуговування клієнтів на складах, а саме друк рахунків, товарно-транспортних накладних та багато іншого. Це значно полегшує та пришвидшує роботу всіх інших процесів. Ми забезпечили повну інформаційну безпеку обміну даних між клієнтом та компанією Макош. Станом на сьогодні наша компанія вже має 10 складів в 7 областях України. І ми не зупиняємось на цій цифрі, тому що прагнемо, щоб склади Макош були у кожній області нашої держави. Окрім цього, ми маємо власний автотранспорт для доставки добрив листового живлення. А це значно полегшує отримання продукції клієнтам.
Для швидкого реагування на замовлення наш логістичний відділ застосовує усі можливості для вчасної та якісної доставки добрив. Бренд – це значно більше, аніж просто назва чи логотип. Це емоція, яку викликає компанія та її продукт. Завдяки цінностям, які транслює компанія зовні, та пануюча атмосфера всередині, впевненості зможу сказати, що Макош вирізняється на агроринку України. Ми інноваційні, транслюємо нашу експертність на інтернет-платформах. Створено агроексперти із живлення у Instagram, Instagram. Активно розвиваємо YouTube-канал, що слугує допомогою аграріям-початківцям та власникам господарств зі стажем. Також розвиваємо сторінки в Фейсбуці та канал у Telegram. Ми активні, щорічно приймаємо участь у всеукраїнських аграрних виставках. Організовуємо дні поля у різних куточках України. Компанія «Макош» – це потужна команда, яка постійно вдосконалюється та втілює сміливі ідеї в життя. За 9 років ми проконсультували тисячі аграрів в Україні. Безкоштовна сервісна підтримка «Агроном24/7» була створена в першу чергу з метою покращення рівня живлення культур в Україні. Нові формули добрив, тенденції ринку, різні підходи до живлення рослин – все це провокує в голові аграрія багато запитань та пошук правильного підходу до живлення. Тож наші експерти з радістю готові вам все пояснити. Завдяки цьому аграрний ринок росте та рухається вперед. Макош – це компанія, з якою працюють тисячі аграрів. Для нас важливо розвиватись і постійно ставати кращим. І покращувати наш клієнтський сервіс. Аграрії для нас – це чемпіони, тому що вони є рушійною силою економіки і лідерами в своїх громадах. Висловлюю щиру подяку своїй команді, нашим партнерам-постачальникам. Маємо честь з вами працювати. Слава Україні!